Привіт, Україна! Сьогодні ми продовжимо серію відео вже по тематиці каналу і покажемо вам основну масу вже придбаного насіння на посівний 2020 рік, саме кукурудзи і соняшнику. Придбали ми в даному відео, ви побачите, Моніку 350 МВ і соняшник Аракар, який ми придбали, і соняшник, і кукурудзу ми придбали в НПА Пілігрім. Посилання на них я, звісно, заставлю в описі. Ми з ними працюємо вже не перший рік, і дякуючи тому, що ми в 2017 році провели для себе вже експеримент, що стосується кукурудзи в порівнянні з закордонними аналогами, так, гібридами, і от, в частності, Моніка 350 МВ, ми зрозуміли, що Моніка – це наш гібрид, тому що вона нічим не вступається закордонним аналогам з гібридів кукурудзи, я маю на увазі, а в деяких випадках навіть і краще, якщо порахувати ціну посівної одиниці і якість насіння, яка має бути на висоті. Отже, в цьому році ми будемо сіяти на 99% тільки Моніку, як і в 2019-му, бо врожайність нормальна, вологу у нас вона скидає нормально. Єдине, що б хотілося, це ми в 19-му році сіяли десь 28-29 квітня, а в цьому році подивимося, звісно, за погодними умовами, але хотілося б змістити строки посіву приблизно на тиждень, там, на 10 днів раніше, щоб там в 20-х числах, 19-х, ну, знову ж таки, будемо дивитися на погоду, яка буде. Для чого це робиться, це переміщення? Щоб, якщо по вегетації все піде більш-менш нормально, то на якийсь тиждень-півтора ми раніше будемо її збирати. Ну, то таке діло, то вже покаже рік. По соняшникам теж от взяли ми зараз Аракар, ще можливо там візьмемо ще якийсь трошки пізніше, там пару-тройку мішочків іншого якогось гібриду. Але що стосується технології Clearfield, то ми взяли Аракар, тому що він семирасовий, по лучку у нас з ним все нормально, якби. Він теж, зрівнюючись з сусідами, які сіють і Лімагрейни, і Монсанти, і все, якби він, ну, іноді показує там на центнер менше, іноді однаково. От в цьому році, в принципі, у кого я не питав, якщо правду мені казали хлопці, то у нас вийшло, Аракар так само дає, як і Лімагрейн разом з Монсантою взяті. Тобто ми для себе не бачимо, якби, варіантів переплачувати, якщо соняшник під технологію і не пропускає вовчок. Отже, давайте зараз ми переглянемо, детальніше трошки покажу якість насіння. Брали ми Аракар, значить, брали екстру, фракцію. Зараз зроблю вставочку вам з пророщування. Ми всі мішочки кидали на пророщування, щоб подивитися, що до чого, як воно там всходить, як не всходить. Я думаю, на фото видно, що, ну, деякі на 99% зразки згодили, деякі навіть на 100%. Один зразочок був там 95%. Ну, тобто все, як завжди, в межах норми. А візуально насіння, зараз, щоб не розсипати, виглядає ось так. Достатньо крупненька, є де-не-де там така більш-менша попадається, але загалом якість не гірша, ніж у минулі роки, коли ми сіяли цей же ж соняшник. Ось так. От зараз зроблю ставочку з фото проклювування кукурудзи, пророщування. Теж форма насіння, все чітко така заокругла, невеличка у Моніки, я маю на увазі. Тобто, як і минулі роки, так і зараз по візуальній складовій ніяких змін немає, тим паче в погану сторону. Ось по якості насіння візуально, ось бачите. Ми брали, виходить, 5 зразків. Ні, всього 10 було, виходить, зразків по кукурудзі. А перші 5 мішочків по одній тріснуті я навмисно поклав на пророщування, але вони все рівно взійшли. Тобто була от одна насінинка тріснута така, і вона все рівно, ось, по-моєму, ось, дивіться, ось, зведись, будь ласка, ось, якщо побачиш, ось вона. О, тріщинку, видно, видно. І все рівно така насінинка, все рівно вона зійшла. Звісно, насіння оброблено протруйниками. Не буду там казати, якими, ну, якщо тут написано, в принципі, скажу. Якщо написано, так, жовтень, протруєно оброблено Бенефісом, це
аракар. А по кукурудзі, це табличка десь у мішку, а ні, ось вона, да. А по кукурудзі, виходить, Максим XL протруєна. Ну, це Максим, я пам'ятаю, це давненько, майже все насіння ним протрується. Тобто, загальна картина, як завжди, нормальна, якби ми не перший рік уже, як я і казав раніше, працюємо з Пілігримом, і за що їм вдячні, за якісне насіння і нормальні ціни, власне кажучи. Так, трошки там щось кукурудза подорожчала, але якби і все інше подорожчало, окрім нашої продукції, як то кажуть. Але це вже тема для іншого відео. На цьому будемо завершувати. Посилання, всі контакти я залишу в описі, як і казав раніше, на Пілігрим. Дякуємо за перегляд. До побачення.